Українці вперше відзначили День державності. Запровадили нове державне свято з ініціативи президента. Дату вибрали не випадково – 28 липня, у День хрещення Київської Русі України. У Коломиї та районі цього дня відбулися молебень за Україну, різноманітні виставки, показ документального фільму. Репортажі з урочистостей дивіться далі. Відзначаємо День державності України. Ніхто не міг подумати, що це свято ми будемо відзначати, коли в нашій країні триває війна, коли наші молоді герої стають янголами, які охороняють нас уже з небес. Згадаємо хвилиною мовчання всіх героїв. Присягай, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Запрошуємо до покладання квітів до стели 10-гірсько-штурмової бригади, до стели сотника ООН УПА Мирослава Симчича та до меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні та Небесної Гвардії. І маємо славну історію. Більше тисячі років відбулось хрещення Русі. І за цей час ми мали різні моменти в нашій історії. Був радянський період, коли заставляли ходити на різні такі міроприємства. Але ця площа пам'ятає 30 років назад початок відродження української держави. Тут було повно людей. І в Святому Писанні є неодноразово приклади, коли люди каялися, молилися, просили Бога прощення, і Бог відвертав загрозу. І ми всі разом не дійдемо до тої думки, що то є наша держава, що то є наша земля. І ми для себе це робимо, а не для когось. Не для галочки, не по команді. А оті жовто-сині прапори, отут, в серці, в грудях, мають постійно розвиватися. Тоді прийде спасіння, тоді буде мир. Тоді буде перемога. Я бажаю нам пошвидше дійти до цього. Кожному в своїй свідомості, в своєму серці. Бо тільки так ми здобудемо справжню перемогу. Цього року Україна вперше відзначає таке свято, і воно дуже потрібне, тому що воно підтверджує тяглість і спадковість тисячолітньої історії саме української державності. І ті фейки, які створює Росія про єдність українського російського народу, в цьому святі все можна ліквідувати. Тому свято дуже важливе. В День української державності ми невеличкою виставкою презентуємо найважливіші кроки на довгому і дуже важкому шляху українського народу до своєї держави. Ця виставка стосується саме Коломиї і представляє ось ці кроки в контексті минулого Коломиї. Адже і перша літописна згадка про наше місто, 1241 рік, це Галицько-Волинське князівство, це українська держава. І згодом, уже через декілька століть, Галичина знову в складі Української держави, це 1918 рік, проголошено Західну Українську Народну Республіку. І саме першолистопадовий чин в Коломиї пройшов чи не найкраще в Галичині. І в нас представлено декілька світлин саме з цього періоду. І є і унікальна світлина, на якій ми бачимо будівлю Коломийської окружної військової комендатури. Ставлено також портрети очільників державних інституцій. 1941 рік. Знову словосполучення «Українська держава» зазвучало. В Коломиї проголошення відновлення акту про українську державу відзначали дуже величним святом української зброї наприкінці серпня цього року. Дуже детальний фоторепортаж із цього свята теж презентується на нашій виставці. Він дивом зберігся. Ці світлини переховувалися в сховку, в стіні впродовж тривалого часу радянської окупації і дійшли до нас завдяки
коломиянці Ксенії Світлик, професійній фотографу, яка і зробила цей фоторепортаж. Наступний період – це кінець 1980-х, початок 1990-х років. Пікетування будівлі штабу дивізії радянської армії. Ну і врешті 17-19 серпня 1991 року, коли я дуже урочисто відзначала 750-річчя першої літописної згадки, який також є кроком до тієї умріяної української державності, представлено на нашій виставці. То запрошуємо всіх. Цьогоріч, 28 липня, вперше відзначаємо День української державності. На урочистостях із нагоди свята в Коломийській районній державній адміністрації побувала наша знімальна група. Святкування першого в історії України Дня державності мало відбутися по-іншому. Навіть якщо опустити той факт, що ми до останнього сподівалися на повномасштабний наступ у 21 столітті, не наважиться навіть Росія. Через повітряну тривогу, яка почалася приблизно за 15 хвилин до запланованого початку заходу, локацію проведення було визначено за замовчуванням – в укритті. Та це жодним чином не вплинуло на піднесений настрій присутніх, адже на них чекав екскурс з героїчними сторінками історії наших предків. Ми, як ніхто, маємо знати, що навіть наша Коломия – перша писемна згадка, як про розвинути міст, торговий центр, на 4 роки старше від їхньої Москви. Святкування Дня української державності започаткував президент України Володимир Зеленський минулого року під час святкування 30-ї річниці незалежності. В пояснювальній записці до законопроєкту йшлося про те, що нове свято сприятиме утвердженню наступності більш ніж тисячолітньої історії та протистоятиме дезінформації РФ про начебто триєдиний народ. Згадав у своїй промові очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Вони завжди намагалися вкрасти нашу спільну з вами історію, видатних діячів, нашу культуру, всі ті здобутки, які на протязі багатьох століть здобувала Україна, все те, що ми надбали спільно з нашими предками. Сьогодні ми хочемо для всього світу засвідчити, що Україна має тисячолітню історію, що це є цивілізована європейська держава, що ми не зазіхаємо абсолютно ні на чиї території, що ми просто хочемо будувати свою державу, в якій жити, працювати, розвивати її і створити цю державу і передати майбутнім поколінням. Коли ми чуємо по всьому світу, що треба про щось домовлятися, то ми повинні з вами спільно розуміти тільки одне, що якщо Україна припинить стріляти, то такої держави більше існувати не буде. Якщо Росія припинить стріляти, тоді відновиться мир. Якби ворог знав нашу історію, він би не насмілився на нас напасти. Цими словами президента привітав присутніх голова Коломийської районної ради Іван Угрин. Посадовець переконаний, схожих заходів має бути багато, адже не лише вороги, а й багато українців знають свою історію недосконало. Коли я йшов вчитися на агронома, мій дід Загородський Василь казав мені, нашу пітого агронома, як розженуть погоспу, що будеш робити. Я кажу, діду, хто ці погоспи розжене? Гай-гай, будеш видіти. Видно, щось знав. Правда, дід до того мав вищу міру покарання з заміною на 25 років радянських таборів. Україна бере початок з Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Литовсько-Руської держави, Гетьманщини, УНР, ЗУНР, Карпатської України аж до сучасності. Правдиву історію совіти часто замовчували, тому, аби заповнити прогалини, працівники Коломийської краєзнавчої бібліотеки зібрали добірку книг про українську державність, яку можна було оглянути і навіть взяти додому. Власне, це свято і покликане стати чинником опору ворожим наративам Росії про Україну як фейкову державу, народжену СССР. Ми повинні відвоювати кожен сантиметр своєї історії, розчищати наше історичне коріння, адже ми – самодостатня нація. Ми єдині у порові збудувати новітню омріяну державу. І ця згуртованість – один із найбільших наших здобутків за тисячоліття. Кожен народ має право вибирати, яким шляхом будувати свою країну. Пишаємося, ми велика нація, ми українці. Слава Україні! Героям слава!